Хмельничанка Тетяна вже 2 роки поспіль плекає надію на отримання путівки для оздоровлення сина, котрий ледь не щомісяця потребує стаціонарного лікування. У дитини часті бронхіти та проблеми з підшлунковою. Я і мій чоловік, ми є членами профспілкової організації і дуже сподівалися, що ми зможемо все-таки отримати таку путівку, тому що це йдуть і відрахування. В обласному відділенні фонду страхування з тимчасової втрати працездатності пояснюють, на Хмельниччині, як і в Україні загалом, вже 2-й рік поспіль застраховані працівники не можуть отримати санаторну путівку для оздоровлення. Щоправда, у 2016-му на області виділили втричі більше, ніж минулоріч так званих реабілітаційних путівок. Було 78, тепер 252. Це санаторії Моршин-курорт, Хмільник, Збруч, санаторії опорно-рухового апарату, Черче і інші, які входять до і мають відповідні ліцензії до надання відповідних послуг для наших застрахованих осіб. Пільгових путівок ніби більше, а от скористатися ними можуть далеко не всі. Наприклад, раніше діти, котрі часто хворіли на ГРЗ, мали шанс оздоровитися безкоштовно. Тепер безоплатно у санаторії зможуть вирушити лише ті, хто потребує тривалої реабілітації, зокрема і після операцій. І рішення про виділення відповідної путівки прийматимуть медики лікувальних закладів. Для хворих на цукровий діабет, для хворих, які перенесли інсульт, будуть путівки для вагітних з екстрагенітальною патологією, і будуть путівки для пацієнтів, які перенесли операції на шлунково-кишковому тракті, будуть путівки для хворих, які перенесли ортопедичні операції, і для опікових хворих, які перенесли опіки. Водночас в обласній федерації профспілок впевнені, це несправедливо, адже краяни, котрі офіційно працюють, як і раніше, регулярно сплачують страхові внески. Тому у разі потреби на законних підставах мають право претендувати на безкоштовне оздоровлення. Люди ж сплачують до соцстраху, розумієте? І ці ж кошти акумулюються, тобто повинні бути якісь, чи як так, як в нас є, наприклад, профспілці ревізійна комісія, яка повинна ревізувати ці ревізійну комісію, робити ці кошти, переглядати, куди вони йдуть ці кошти, чи вони йдуть в бюджет ці кошти, чи вони десь в інші місця. Обурені скасуванням оздоровчих путівок українці звернулися до глави держави з електронною петицією про відновлення у повному обсязі профілактичних соціальних послуг застрахованим особам. Президент запевнив, дав прем'єру завдання вжити заходів для всебічного та ґрунтовного опрацювання щодо визначення механізмів державної підтримки надання відповідних послуг. Тож Тетяні та іншим краянам, що опинилися у подібній ситуації, залишається тільки чекати. Така путівка, аби її оплатити, вона коштує 15 тисяч гривень. Це все-таки сума не для нас, це вона не підйомна. Світлана Русіна, Володимир Саприкін, Віктор Кривий для інформаційного випуску.